Йдемо до бабусі козачі. Так, наша бабуся. Столітній ювілей відсвяткувала зв'язкова української повстанської армії Текля Пришляк. Жінка мешкає в селі Вимислівка Козівської громади. Живе сама, але її щодня відвідує син Володимир з дружиною Світланою та правнуком Максимом. Часто, коли я приходжу до діда, я все до бабусі приходжу перше. Відкриваю цукерку і урор. Потім йду до курків, дивлюся, що яйця є. Мамі, в принципі, самій дуже важко розказувати. Ті пережиття, може, для неї дуже тяжким таким тягарем на душі, бо було моменти, коли її сестра розказувала, що її 4 дні з лісу не було, думали, що вже померла, що десь вбили. Але прийшла вся обдерта, мокра, розтріпана, і прийшла. Часом по ночах їй сниться, що ніж до серця прикладають, кричить по ночах. Згадується молодість. Ми ж знаємо історію, коли радянські війська підійшли до Перемишля. Наші хлопці, щоб не попасти під м'ясорубку кагібістську, всі втекли до лісу. А дівчата куди? Їсти принести, в косах записки. Народилася Текля Пришляк у селі Жерниця Вижня, на перетині етнічних українських територій Лемківщини і Бойківщини. Коли радянські війська зайняли Перемишль, жінка долучилася до повстанського руху. Володимир Пришляк каже, внаслідок операції «Вісла» її родину примусово переселили до Козівського району. В 46-му році «Вісла», вивезли їх, вивезли, хата така гарна була. Бабуся покійна просить, каже, та зідри хоча б, каже, один лист з хати бляшаний, щоб дітей накрити в дорозі. Ні, привезли їх. Козову, вони там тиждень, як тоді доказав, по стації безпритульно ходили. Потім ділили на Вимислівці одну кімнату, їх четверо дітей, двоє дорослих. До ювілярки часто приходять односельчани. Жінка раніше з ними співала в церковному хорі. Ми на хор сільський ходили з нею, ми на сцені ту в селі виступали, ми по селах їздили. Вона була найстарша між нами, найстарша була. Гарно, коралі на шиї, на вухо зачеплено. Це були шевченкові дні. Дуже любила, завжди з нами була. Тільки добрі слова можу сказати, яка вона трудолюбива. Як вийшла на поле, то сапала, не розгинаючись, до церкви ходила так. Яка любила церкву. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. З нагоди відзначення 100-річчя Теклю Пришляк нагородили почесною відзнакою за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька. Людмила Путькалець, Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопільщина.